Учора уряд затвердив нову систему оплати за тепло в будинках без приладів обліку. Відтепер їх мешканці платитимуть так само, як і сусіди з лічильниками. Кабмін зобов'язав усіх надавачів послуг формувати рахунки за тепло для будинків без приладів обліку на основі усередненого показника споживання тепла в будинках, де встановлені лічильники. Як наголосив прем'єр-міністр Володимир Гройсман, такий принцип будуть використовувати у містах, де приладами обліку тепла оснащено не менше 50% будинків. Тепловики про нововведення дізналися зі ЗМІ. Діяти не поспішають, чекають офіційних директив. Постановления как такового еще нет, и нет механизма, каким образом эти начисления производить. Как только мы получим какие-то указания по этому поводу, естественно, мы как законопослушное государственное предприятие будем выполнять решения правительства.